Коли говорять гармати, музи мовчать. Цей вислів я проговорювала зранку 24-го, коли обирала, що покласти у тривожний рюкзак – теплу кофту чи недочитану книгу Гончара. Муза замовкла, я обрала практичність. Спочатку мені здавалося, що наша культура мовчатиме і впаде у великий занепад, але сталося інше. Ми почали дуже швидко переосмислювати і власну ідентичність, в тому числі через історію і культуру. Ми знайшли час для пізнання набутої творчості, створення нової, для суперечок навколо культури. Були перемоги і поразки, а найголовніше – були зміни. Звичайно, фізично про всі зміни ми розказати не можемо, тому дивіться наші матеріали на сайті Суспільна культура і на YouTube-каналі. Що сталося у культурі за рік повномасштабної війни? Чому українці почали так цікавитись своїм корінням, вивчати атрибутику і символи, коли роками це все здавалося нецікавим і непотрібним? Дивіться у випуску. Протести проти дій Росії у різних кутках світу, флешмоби в соцмережах на підтримку України. Діаспора за кордону та іноземці публікують пости з хештегом «Stop Russian Aggression» та звітують про акції «Ні війні». Українці ж приєднуються до руху «Переходь на українську» і пишуть, що відмовляються від російської мови. Привіт, я Слава, і я переходжу на українську мову. Враховуючи те, що останні 38 років я спілкувався виключно російською, перехід буде послідовний. Усе це відбувалося останніми днями перед 24 лютого. І, звісно, мало продовження після. За цей рік ми зробили колосальний ривок. Українську мову стало чутно, а російську культуру почали кенселити. За 2 місяці до повномасштабного вторгнення Apple Music опублікував рейтинг найпопулярніших пісень, які прослуховували українці у 2021 році. До десятки не увійшов жоден український виконавець. Ситуація на інших платформах була не кращою. Популярна музика вся була зросійщена максимально, і дуже мало виходило пісень. Гарним прикладом є Артем Пивоваров, який випускав і російською, і українською, щоб зайти на 2 аудиторії, але перша версія зазвичай виходила завжди російська. Тому очевидно було те, що воно начебто для квот існувала українська мова, але тільки для квот. Для артистів українська мова була така нецікава. Нині у першій десятці Адам, Парфенюк, Кола, Як так, Дорофєєва, Пивоваров, Антитіла. Решта – західні виконавці на чолі з Майлі Сайрус. Але зустрічаються і російські виконавці. У Ютубі у топі Антитіла, Дорофєєва, Мамаріка, Кола, Пивоваров та російська виконавиця, не будемо називати ім'я, яку ввели в базу «Миротворець». Українці тотально не перестануть слухати російську музику. Про що казати? Минулого тижня я, ідучи на метро Політехнічний інститут, в переході висять футболки 2. «Доброго вечора, ми з України», «Русський воєнний корабль» і 2 поруч футболки Цоя і Висоцького. Логічно, що для того, аби українці із часом перестали слухати музику ворога, потрібна власна, потужна музична індустрія, круті пісні, хороший менеджмент і продюсування. Мені хочеться, щоб на кожного артиста був окремий піарник, щоб він займався від А до Я стратегією, щоб вони прописували. А у нас зараз з'являються молоді артисти, вони випускають 2-3 пісні і вони зникають. У нас на початку війни було дуже багато хайпових пісень. Ці артисти вже десь зникли, вони щось намагаються випустити, у них не виходить. І це через те, що у нас немає менеджменту. І тут просто така у нас цепочка. І наші артисти почали швидко українізуватися. Нові пісні українською мовою, старі теж вирішили переспівувати. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. Мені не подобається, чесно, мені не подобається, коли це роблять нещиро. Я бачу цих артистів за кулісами, я бачу цих артистів на преміях, де вони за келихом шампанського спілкуються російською, виходячи на сцену і приймаючи статуетку, чи говорячи, що вони сьогодні збирають на благодійному вечорі мільйони гривень.
щирі патріоти українці, і у них обов'язково десь тут причеплений прапор України. Мені подобаються більше артисти не такі, як Дорофєєва, Монатік, Полякова. Я буду чесно казати, Дорни і всі інші. Мені подобаються більше артисти, які так, іноді могли співати російською, але у них була громадянська позиція чесна, і після першого дня повномасштабного вторгнення вони просто стали, не знаю, ідолами для більшості. Я там можу це говорити про Андрія Хливнюка. Крім того, українці були більш пильними до того, чи не співпрацюють наші артисти із росіянами. Гучним у мережі було повідомлення про те, що таким музикантам, як Монатік, Пивоваров, Алєксєєв, Степан, гуртам Творчі, Захарткіс, Антитіла, Калуш, Без обмежень начебто організовує або буде організовувати концерт у Лондоні російське івент-агентство. Крім музичної сфери, у цілому відбулися масові бойкоти російської культури, акції протестів, зокрема на великих фестивалях, а світові бренди масово почали виходити із ринку Росії. Але тут і не без зради. Також в Україні від російської мови як дисципліни відмовилися заклади дошкільної та середньої освіти, а Києво-Могилянська академія взагалі заборонила російську мову. З початку повномасштабного вторгнення ми всі дружньо почали розбиратися, якого дідька це сталося. В українців зросла національна свідомість, ми стали більше дізнаватися про свій рід та коріння, чіткіше стала сприйматися приналежність до української культури та історії. Російська ідеологія устами дуже різних своїх речників, вона неоднократно заявляла, що нас убивають, тому що ми українці. Крапка. Отже, люди на дуже різних рівнях, з дуже різними бекграундами хочуть відповісти собі на це питання, а що таке бути українцем? І чому раніше нас також хотіли знищити через те, що ми українці? І дуже часто найкраще на це питання відповідає культура, її історія, дуже конкретні культурні артефакти і контексти навколо них. Коли приходить морок, приходить великий виклик, який вимагає від тебе надзусиль, надстійкості, тобі потрібно на щось спертися. Мої батьки в дитинстві навчили мене, що дітям, взагалі всім людям, потрібно лише дві речі, аби бути щасливими. Потрібно знати своє коріння і відчувати себе вільними, вміти літати як птах. Я думаю, що дві ці речі дуже властиві для українців. Зараз українці почуваються вільними, почуваються сильними в цьому опорі, як ніколи досі. Як точно ніколи в новітній історії. І запит на знання свого коріння, на пошук свого справжнього коріння. Це запит на знання і розуміння про себе самих. Це запит на привласнення власної історії. Ми тут були. І в нас були родичі, і в нас були батьки, і в нас були покоління родичів. І в кожній другій родині є історії про репресії, заслання, колективізацію, інші темні сторінки – війни, революції, депортації. Олександр Архипенко, Олександра Екстер, Михайло Бойчук, Олександр Богомазов. Хтось чув ці імена, дехто інші, а хтось вже встиг розібратися детальніше. Імена культурних діячів минулого почали відкриватися по-новому. І кожен знайде свого митця, творчість якого зрезонує із сучасними подіями. З кимось буде працювати авангардовий і сміливий Лесь Курбас, який їде з рідної Галичини до Києва і до Харкова для того, аби робити абсолютно новаторський театр. Комусь резонуватиме Микола Хвильовий, який, до речі, дебютує російською, як і дуже багато видатних українських авторів того часу, але потім обирає українську мову як мову своєї творчості. Для когось будуть важливими інтелектуали кола київських неокласиків, і особа читатиме томик віршів Миколи Зерова і думатиме, тут же ж про Золотоворіцьку вулицю, тут же ж Брама Заборовського, козацьке бароко, це те саме, що сьогодні бачу я, коли ходжу цими вулицями. І для мене дуже важливі ці містки між часами, тому що я розумію, що це ті голоси, які саме сьогодні нас дуже підтримують. Чимало у культурі та літературі було зроблено до 24-го, але цього не помічали. Цей пласт тримає нас і нині. Насправді зараз я дуже часто звертаюся до есеїстики 50-х років.
Це передовсім Юрій Шевельов, Віктор Петров і Євген Маланюк. І я розумію, як багато речей було проговорено тоді, наприклад, щодо ставлення до канону, щодо вміння бачити живих людей за портретами із підручників або із мартирологів, як тоді це часто було. І в мене теж є ось це відчуття комфорту насправді, бо я розумію, що ті українці були за мене, і, можливо, їхня ситуація була трагічніша, ніж моя, тому що я зараз з вами розмовляю в центрі Києва, а їм доводилося це писати у таборах ДІПІ у Німеччині або в Північній Америці, де вони не одразу стали професорами, а довгий час працювали на не найпростіших посадах для того, аби вижити. І для мене важливі ці люди, але також я дуже часто думаю про те, що вдалося наприкінці 80-х, на початку 90-х. І сьогодні це той час, який здається ніби дуже досяжним, от він недавно, але насправді це уже архів. Це фестивалі, це незалежний український роман, це перші переклади цього роману і цієї поезії за кордоном у час, коли в української культури взагалі немає лобістів за кордоном, коли навіть мова не йде про український інститут чи будь-яку іншу інституцію, яка опікуватиметься ідеєю того, що таке Україна за кордоном. Я думаю, а вже ж про Юрія Андруховича, Оксану Забужко, Андрія Куркова, Сергія Жадана. Якщо ти знаєш про український авангард, про український модернізм, про розстріляне відродження, про українські шестидесятники, про українські мозаїки, про ще багато про що, тобі неможливо розказувати, що Україна вторинна нація, яка нічого культурно цікавого і самобутнього не виробила. Це неможливо. Мені дуже сподобалася виставка, яка була десь 1,5 роки тому, наприкінці 21-го року у мистецькому арсеналі. Вона називалася «Футуромарення». І вона показувала розмаїті аспекти українського футуризму і авангарду. Це було щось. Там були неймовірні обкладинки того часу. Там були рукописи Михайля Семенка і Майка Йогансена. Там був журнал Семенка «Нова генерація», але так само там була Олександра Екстер, і там були дивовижні танцювальні перформанси, якими опікувалось видавництво «Родовід». Ти приходиш туди, тобі готують коктейль, який називається «Нова генерація», і ти ніби відчуваєш, що він смакує як Френч 75, але ти п'єш цю нову генерацію, і тобі здається, що десь там за рогом під музику Жадана і Юрія Гуржи танцює хтось схожий на Михайля Семенка. Це працює ось так. І я думаю, що насправді багато речей ми вже зуміли, ми вже їх відчули і вже навчилися чути ці голоси часто з минулого і відповідати до них. І мені би дуже хотілося, аби ми повернулися до тих умов, коли ми знову матимемо розкіш робити такі проекти, як «Футуромарення», чи відвідувати їх. Або слухати, як Жадан переосмислює тексти футуристів того часу, чи як голос Володимира Сосюри, який, на щастя, зберігся у архівах Українського радіо, можна інкрустувати в абсолютно новаторський музичний проект, і він звучатиме так, що тобі хотітиметься одягати хорошу сукню і танцювати під цей голос. Насправді, багато речей нам уже вдалося. І я би хотіла, аби ми всі також були собі вдячні за те, що ми зробили до 24 лютого. Бо цих речей було немало, і саме вони тримають нас сьогодні, і вони є нашим фундаментом. У 2022 році у музичній сфері стався вибух молодих імен. Іншу любов. Вони почали витісняти з чартів не лише російську музику, а й українську вже старшої школи. А завдяки TikTok поширити і дізнатись про нових артистів, таких як Сет Світ, Структура щастя, Енлео, Рені Кейрс та інших, стало в рази легше. Вийшли артисти, які не були популярні до 24-го. Прекрасним прикладом є Сет Світ. Він, як і робив постпанк, він так і робить його, випускає альбоми нові. Просто на нього звернули більше уваги.
Багато інді-артистів отримало новий виток популярності, знову в чартах «Один в каної». Пісні, які були деякі забуті, Вів'єн Морт. Люди почали після 24-го згадувати швидко, у мене таке відчуття, не знаю, по пихах якось, згадувати те, що вони слухали українськомовне і що їм подобалось. І через це у нас там в Apple Music, в топ-100 знову з'явились, наприклад, там пісні «Другої ріки» чи «Бумбокс Люди», чи «Наодинці». Вони дуже швидко почали щось шукати нове. Якби ми тут розігрували номінації, то хто б переміг у відкриття року в музичній сфері? Особисто для вас. Для мене сталим відкриття Рені Кейрс, хоча вони були вже відомі і до 24-го, відомі для тих, хто був більше у музичній сфері. Із зумерів, хто мені дуже подобається, це, безумовно, «Структура щастя». Мені подобається Террі. Террі – це наступний Артем Пивоваров, Монатік в нашій країні, тому що це чувак, який… От у нього є якісь відчуття, він начебто робить зараз таке легке поп-R&B, але я думаю, що це буде крутий поп-артист, який через 5 років буде збирати стадіони в нашій країні. Мені подобається проект «Кицям сняться сни». Це взагалі, напевно, маловідомий артист, дуже цікавий, з дуже цікавим вайбом. Це для мене не відкриття, напевно, для більшості це відкриття цього року, це Рені Кейрс. Якби мені ще раз почути твої голосні ой, якби ще раз ховати долоні в твої руки. Я давно вже слухаю і поціновувач цього таланту. Якщо чесно, найбільше, кого я відкрив цього року, це Богдан Купер. Хіп-хоп-виконавець, також робить R&B, але він не зумер. Але ось для мене це було прям вау, відкриття, і я був здивований, коли я його почув. Навіть у новому потоці артисти старої школи теж намагаються видати свій хіт. Ми слухали його пісні у нульові. Людина, яку зараховували до тих, хто формував нову українську музику. Заснував чималу продюсерську компанію та був героєм різних документалок. Мені здається, він йобнувся просто. Після пісні «Волонтер» і оцього вояжу в Іспанію, де він був в ТРО, люди тільки зараз зрозуміли, що він за особистість. Ця людина зробила найгірше, що може бути в українській музиці. Він поховав український реп. Мені шкода, що ви були в історії української музики. Під час повномасштабної війни давала про себе знати і література. Крім вже створених цікавих проєктів, з'явилися і нові. Але коли говорити про проекти часу вторгнення, я би справді звернула увагу на незалежні книгарні у Києві. Сенс відкрився незадовго до вторгнення, буквально за тиждень чи два. Вони встигли тільки трішечки попрацювати, і ми в The Ukrainians мали проводити у них свій перший офлайн-читацький клуб. Цього не сталося, і ми вернулися до офлайн-читацьких клубів десь наприкінці весни. Але також фантастична історія книжкового лева на Подолі. Це нова книгарня, яка пропонує подієву складову. Ти можеш побачити щось нове, ти просто можеш купити книжку і здійснити цю нормальну соціальну практику свого звичайного життя, коли ти маєш розкіш, насправді, піти до книгарні, обрати книжку і побути з нею. У культурній сфері розвинулися нові формати у соцмережах. Тепер більше цікавого про мистецтво, кіно, літературу, музику і інше ти можеш дізнатися у Телеграмі, Фейсбуці, Інсті, Тіктоці, Твіттері.
Наприклад, Гоголь Медіа – команду молодих людей, які роблять у такому інста-форматі слайдів дуже короткі експлейнери про різні речі. Насправді не тільки про українську культуру, а й про іноземну. Ти можеш там і про акторів прочитати, і про кінематограф, про втрачене покоління, про літературний Париж, але водночас поруч із цим всім. Ти читаєш про Валер'яна Підмогильного, ти читаєш про Миколу Хвильового, читаєш про Юрія Андруховича, про Оксану Забушко. І це те, чого мені дуже бракувало, і я нарешті зараз бачу такі проекти, адже це не тільки Гоголь Медіа. Ще більше про культуру дізнавайся у соцмережах від Мовити.ua, Бунт.ua, Полум'яний, Project Read, Rap.ua, Amnesia.in.ua, ну і суспільна культура. Цього року, попри війну, відбувся міжнародний літературний захід Букфорум у Львові, гостями якого стали Маргарет Етвуд і Ніл Гейман. Велике щастя, що відбувся Меридіан Черновіць у Чернівцях і у зменшеному камерному форматі форум видавців Букфорум у Львові. Але, наприклад, не відбувся книжковий арсенал. Це велике місце зустрічі багатьох однодумців і місце натхнення. Дуже багато подій просто не мали шансів відбутися із безпекових мотивів. І на початку вторгнення була стаття такого культуролога Іллі Левченка, в якій він писав про те, що коли ми говоримо сьогодні про українську культуру, то слід пам'ятати, що це ще й культура відсутності. Того, що не відбулося, не написалося, не прозвучало. Бо класно говорити про хороші українські книжки, але не можна забувати, скільки сучасних українських письменників сьогодні на фронті захищають нас зі зброєю в руках. Або вони не на фронті, але вони пишуть літературні репортажі з фронту, з найгарячіших точок, бо вони розуміють, що зараз репортаж – це найчесніший жанр. Після повномасштабного вторгнення музика в Україні змінилася. Її основне завдання, особливо у перші місяці, було піднесення настрою, підбадьорити людей, підтримати. Доброго вечора, ми з України. Ці пісні можна почути на радіо, телебаченні, громадських місцях, але вже після року хочеться зменшити їх потік трошечки. Робити те, що хавають маси. І це вже набридло, і у мене вже це, якщо чесно, в печінках. Пісні повинні бути, але просто вони повинні бути дозовано. Я за те, щоб демократія в музичному світі також існувала. Я відправляю деяким музичним редакторам спеціально послухати ту чи іншу пісню молодого виконавця, яка там просто про кохання. Там нема війни. Про кохання. Це також на часі. Кохання існує, і воно є під час війни і без війни. І я відправляю, кажу, ну послухайте, це ж прикольно, класно. А вони мені кажуть, не формат. Так, вийшло чимало ситуативних пісень про війну. І десь це просто хайп і кон'юнктура. Яка ти козачка, Який ти козак, я дика хижачка. я дикий хижак. А десь реально хороша, рефлексивна пісня. Бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі. Напевно, для мене дуже легко відрізнити у великих артистів, де шляпа. Тому що я бачу, як вони себе ведуть просто за кадром. І дуже видно, коли вони навіть дають інтерв'ю, що вони не спілкуються в побуті українською. І коли вони це пишуть заради того, щоб це треба написати. Ну треба. Ну тому що ти з радарів. І, на жаль, широкі маси на це ведуться, але яка ти козачка, який ти козак, вибачте, це жесть. Ситуація з виробництвом кіно під час повномасштабної війни дуже проблемна справа. Проте за останній рік з'явилися декілька знакових картин українського кіно. «Відблиск» Валентина Васяновича, «Клондайк» Марини Р. Горбач, «Бачення метелика» Максима Наконечного, «Памфір» Дмитра Сухолитко-Осадчука, «Я і Фелікс» Ірини Цілик. Крім того, українські фільми представили на провідних світових фестивалях. Найбільше нам пощастило у січні на Санденсі. «Клондайк» став найкращим у категорії «Світове художнє кіно»,
А будинок зі скалок Сімона Леренга Вільмонта, це копродукція Данії, Швеції, Фінляндії і України, здобув приз за режисуру світового документального кіно. Загалом цей рік, зважаючи на всі обставини, був дуже плідним саме для документалістики, яку ми зможемо оцінити згодом. Про те, які зміни відбувалися в українському театрі, дізнавайтеся в іншому випуску «Суспільне культура». За те, що продовжили діяльність під час війни і випустили прекрасні прем'єри. В Одесі вийшла Катерина Олександра Родніна. Зокрема, і про виклики українського мистецтва. Ще ніколи у світі не було такої кількості виставок українського мистецтва, такого фокусу на Україні і такого інтересу до українських митців та мисткинь. Українці самі створюють нову шароварщину. Одяг, пісні, хайпують на війні. Одяг, пісні, хайпують на війні. Радянський Союз закріпив у нас викривлене сприйняття власної культури та традицій. Умисно спотворив і створив пластикові символи, для якої є спеціальний термін «шароварщина». Ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало. Це ж таки дуже радянського періоду і радянського штибу символи. Вони плакатні, вони зумисне примітивізовані, вони спрощені для того, аби спростити і трошки маргіналізувати образ українця. Ну, такого собі не дуже розумного, трошки дурнуватого, такого, який говорить на суржику. Ми вже понад 30 років живемо в незалежній країні. І мені дуже хочеться, аби ми перестали думати про те, що нам нав'язав Радянський Союз, хоча він, безумовно, це зробив. І ті ж козаки і шаровари також дуже важливі, як і калина, яка є абсолютним архетипом. І будь-який гідний читач Тараса Шевченка розведе руками і скаже, ну, а чого ви чіпляєтеся взагалі до калини? І він матиме абсолютну рацію. Важливо, як ми підходимо до цих образів, і я думаю, що сьогодні особливий час ще й тому, що ті архетипні образи, які ми іноді не цінували і іноді, насправді, не вміли побачити у них чогось глибокого і оригінального, вони знову стали достатньо глибокими і заграли новими барвами. Дійсно, понад 30 років ми живемо незалежно від радянського. Але не кожен із митців бажає знайти якісь глибші сенси, а те минуле пластикове продовжують відображати у культурних сферах, зокрема і у музиці. Батько наш Бандера, Україна мати, я хочу прогулятися по місту. На це почали реагувати як і музиканти. Ось так звучить сьогодні музика. В моїй країні жодної нової думки, жодної творчої людини. Ні, ну є, звичайно, творці з новаторами, та їх десь у землі треба шукати з ескаватором. Так і музичні критики. Не розумію вже, де спекуляція, а де чесність, я відверто скажу, і я перепитую своїх знайомих з індустрії, у музикантів, що вони думають, щоб просто якось трошки зрозуміти, чи це просто у мене вже замилене око, і я чіпляюсь до всіх підряд, і де слово «козак» лунає, я все, у мене вже тригерить. Але да, засилля цього було десь в кінці осені. Але трошки попустило. Цей кіч тягнуть і на телебачення, і в кіно. У січні оприлюднили тизер майбутньої комедії караоке «Похорони Путіна», яку продюсує Горбунов, а бере участь і Арестович. Команда називає свій проєкт народним кіно і запрошує донатити всіх, хто хоче побачити якнайшвидше це. Будь ласка, не донатьте. Бо ми вже маємо скажене весілля, яке теж якісним кіно не назвеш. А тоді, як дійсно важливі для нашої історії і культури фільми, автобіографії, такі як про Бойчука чи Джерю, програють пітчинги. Державні символи України почали чіпляти усюди, навіть на одноразових упаковках. Щодо державних символів і прапора, в Україні є закон, який забороняє використовувати їх у рекламних цілях. Крім калини – мальви. Не тільки вишиванка, а й, наприклад, довга мінімалістична сорочка. Не вінок, а, наприклад, очіпок. Якщо і козаки, то, можливо, тоді у вузьких штанях, адже вони були більше поширені у вжитку. Але не тільки це. Давайте подумаємо, які ще символи українства можна згадати. Для мене це українська мова.
тому що цією мовою можна описати уже будь-які символи, і тут все залежить уже не від мови, залежить від мого хисту, чи я спроможна буду достойно розказати цією мовою те, що мені хочеться сказати. Я думаю, що про нас можна багато розказати, судячи з того, що було в наших евакуаційних валізках, в тих, хто евакуювався. В моїй були родинні фотографії, родинний архів. Також я б віднесла до своїх особистих символів якісь, напевно, дуже прості, родинні, домашні, ужиткові елементи. Наприклад, в мене є трохи косівської кераміки, в мене є прабабцині форми для пасок, якими користувалися кілька поколінь жінок в нашій родині. Це можуть бути книжки, це можуть бути якісь старі вишиванки, подаровані бабусею в дитинстві. Ти можеш зачепитися за якесь слово просто, там, не знаю, за слово «вишуканий», за слово там, «безодня», не знаю. От слова, які притаманні саме українцям. У мене перша така асоціація з дитинства – це петриківський розпис. Чомусь от першому якась така асоціація з Україною. Не знаю, його, до речі, от чомусь не заюзали. Він існує, але на ньому не хайпують. І третє, чомусь, я не знаю, чи це виключно українська традиція чи ні, але ось із символів, які в мене перше асоціюються, це в старих хатах в селі покуття. А напишіть власні символи українства у коментарях. Буде цікаво почитати і порівняти. Захищати наші культурні пам'ятки, битися за Довженко-центр, намагатися перейменувати російські назви та заборонити виступати росіянам. Усім цим займалися небайдужі люди, культурні дієвці. Це рік проваленої евакуації музейних експонатів, а також проблемної чи то реорганізації, чи ліквідації Довженко-центру. Навіщо Держкіно це робить? Я сподіваюся, що ми колись дізнаємось, для чого це все. Така ситуація створюється. Це рік втрат культурних діячів, спадщини, адже війна – це завжди про втрати. Війна, вона тільки забирає, вона нічого не дає. Але війна разюче міняє обставини, в яких опиняються люди, в яких вони працюють, і міняє певні запити, які в них внутрішньо виникають. Але це і рік відкриттів свого, міжнародної зацікавленості українською культурою, переоцінкою власних надбань і пошуків нового. А далі? Як буде далі? Насправді в нас купа незаповнених ніж, і робити проекти можна на будь-які теми і про що завгодно. Мені особисто бракує проєктів, які пояснюють контексти, тому що українська культура і Україна дуже довго була позбавлена контексту. Нам не дозволяли мислити себе поруч із кимось. Сьогодні на книжковому клубі The Ukrainians ми читаємо, наприклад, спершу «Місто» Валеріана Підмогильного, а пізніше говоримо про Фіцджеральда чи Гемінгвея і розуміємо, наскільки в чомусь ці автори в окремих темах, в окремій проблематиці суголосні. І це так логічно, бо це автори одного часу. Але нам про це дуже рідко говорять. І тому я думаю, що в майбутньому люди, які цікаво подаватимуть контексти, важитимуть не менше, ніж найсильніші оригінальні голоси. І, наприклад, тому такою важливою є книжка «Марсіани на Хрещатику» Віри Агеєвої, яка ось щойно була опублікована, бо вона показує нам літературний і не тільки літературний Київ. Аби Україна була ще кращою, ще більш квітучою, і аби ми точно її знали. Аби наступні покоління добре знали свою країну не лише на рівні історії, не лише на рівні культури, а й фізично, осяжно і дуже намацально. Аби в нас більше не було регіонів, яких не було 90% України. Я недавно спіймала себе на думці, що ми взагалі в такій ситуації, в якій не були ще ніколи. Тому що нещодавно ми прощалися із Дмитром Павличком. На щастя, можемо досі слухати Ігоря Калинця, українського модерніста і дисидента. Ми святкували 60-літні ювілеї згадуваних мною Забушко і Андруховича. Ми ходимо на концерти Сергія Жадана.
Ми ходимо на презентації Софії Андрухович і Тані Малярчук, слухаємо Катерину Калитко, можемо читати Артема Чапая чи Артема Чеха. І так до наймолодших, до тих, хто перемагає на, наприклад, конкурсі видавництва «Смолоскип» для дебютантів. Україна ніколи не була в таких умовах. У нас завжди були повністю винищені покоління. Так, є прогалини, які нам ніколи не заповнити. Наприклад, ми з вами могли би слухати Василя Стуса на поетичних фестивалях чи Грицька Чубая. Цього не буде ніколи, тому що їх знищила радянська система. Але ми можемо їх читати вільно, ми можемо їх обговорювати. І я дякую за те, що я живу в таких умовах. А от чим буде більше зухвалої музики, яка буде... Це дуже важко зробити в нашій країні, тому що дуже багато табуйованих тем. І перейти межу в шароварщину дуже легко, можна перейти межу в байрактарщину. Тобто треба це зробити цікаво, смачно і так, щоб картинка потім ще зачепила молодого глядача, тому що без картинки воно не спрацює. Дякую за перегляд. З вами була Настя, яка вижила цього року на Суспільне культура. І дивіться наш наступний випуск, він буде точно про меми.